Згадати друзів, які померли через радіацію, прийшли ліквідатори аварії Сергій Ващук і Сергій Агапєєв. Сергій Ващук каже, був у складі 39-го полку хімічного захисту і працював у Чорнобилі в 1987 році. Якщо на сьогоднішній день куля дура, вона попадає в людину, болить і все. Атом – це така зараза, яка попадає в організм людини і зразу себе не проявляє, а з часом дуже багато моїх тих друзів, які зі мною там були на ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, отримали серйозні хвороби, вже з Богом спочивають. Сергію Агапєєву 59 років. Через радіацію, каже, має інвалідність другої групи. Працювали в основному на третьому блоці, працювали практично без вихідних, кожен день. Що пам'ятаємо? Тяжка робота. Багато. Досить, в мене було 240 підлеглих в батальйоні. Зробили те, що повинні були зробити в свій час, для того, щоб радіація не розповсюджувалась на всю територію України і других держав. Зачитати вірш Лесі Горової для чорнобильців прийшла 9-річна Таміла Николишин. З могил тут мертві можуть стати, щоб Україну захищати. Тут душі славних козаків. Всіх наших прадідів, дідів повернуться назад із неба, як виникне така потреба. Дідусь Таміли Ярослав Кравчук також ліквідатор аварії на ЧАЕС. Каже, розповідає онуці про ті події та щороку приходять разом до пам'ятника. 22 травня я вже був там, значить, в Чорнобилі, і ми перші вивозили поляків, чехів, вивозили на Нетишинську АЕС, там було підготовлені вже гуртожитки. Ну, а потім вивозили людей, а потім дітей, ну і так було ціле літо. Разом з онукою вшанувати загиблих від радіації прийшла евакуйована з Прип'яті Людмила Поліщук. Жінка каже, коли виїжджала з рідного міста, не знала, що ніколи туди не повернеться. Ми їхали на 3 дні гражданська оборона. Ми вірили в то, ми свято вірили. Якби прип'ячани знали, що ми їдемо на все життя, то можете собі уявити, там би ніхто не сів легенько в автобус і не поїхав би. Покласти квіти до пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії прийшла й Галина Шинкарьова. Жінка каже, так вшановує свого сина. Я віддала свого сина українській землі. 3 роки тому він помер. Дійсно, службу проходив поблизу Чорнобиля і був півроку на ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС солдатом. Через війну, каже голова спілки чорнобильців Олександр Деркач, вшанувати загиблих прийшли менше людей, ніж торік. В Тернопільській області проживає майже 38 тисяч осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це в основному Чортківський, Залізький район, але ліквідаторів, які приймали участь з області в Чорнобильській катастрофі, це більше 4 тисяч чоловік. На сьогоднішній день це залишилося живими трохи менше половини. Богдана Савицька, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.